Привіт, друзі! І сьогодні, як ви побачили з прев'юшки, у нас на огляді буде новий гаджет, який я придбав зовсім недавно. Однак, спершу розкажу, чому саме придбав я даний гаджет. Перед ним в мене була екшн-камера від виробника DJI Osmo Action. Я її придбав приблизно 2 роки назад і зняв доволі багато відеоматеріалу. Проте мене не влаштовувало одне питання – вечірні та нічні зйомки. Тут камера дуже сильно шумила і такі зйомки в мене постійно зривались. І от я нарешті вирішив взяти таку камеру, яка би і вночі могла знімати гарні відео. Я переглянув багато відеороліків від блогерів і від простих людей. Спочатку я хотів придбати GoPro Hero 9. Потім побачив, що в неї так і залишилось багато проблем, зокрема вона постійно зависає і нічні шуми, як і в екшн-камері від DJI. Потім я звернув увагу на камеру DJI Pocket 2, однак там теж є свої нюанси. Зокрема, вона дуже ніжна до трьохосівого стабілізатора і якщо якесь буде навіть незначне незначний краш, і цю камеру можна вивести також з ладу. І тут мені на очі потрапила камера, про яку я нічого не чув і не знав. Це камера від китайського виробника. Він увірвався на ринок камер 360. Це камера, яка знімає навколо себе на 360 градусів. Це китайський виробник, він увірвався на ринок у 2014 року. І от нарешті приблизно 2 роки назад він вже представляє свою продукцію на теренах України. Що ж, і наразі я вас хочу познайомити із камерою ISTA 360 ONE X2. X2, тому що це вже камера другої генерації. Перед нею була камера ONE X. І на даний момент ви камеру ONE X також можете придбати на рівні із даним гаджетом. Правда, камера ONE X, звичайно ж, відразу впала в ціні, так як з'явився новий флагман даної компанії. Я придбав цю камеру у компанії MotorStuff. Чому саме MotorStuff? Все просто. Коли я почав переглядати ціни, в основному ціни 15300, 15600 на всіх сайтах. Офіційні чи неофіційні, ціни чомусь єдині. І от я заглянув на сайт фірми MotorStuff. Чому саме на MotorStuff? Тому що мене зацікавила така пропозиція гарна, що окрім камери, в подарунок додавалася мікро-SD-карта. І ціна була камери з цим подарунком 15320, здається, гривень. Я подумав, що ж, в принципі, це теж доволі гарно, тому що ось ця мікро-SD-карта, яка у мене є, вартує доволі значні гроші.
Проте я подумав, а що якщо звернутися на сайт даної компанії і запитати, чи є можливість придбання даної камери без подарунку, але із зниженням ціни. Я так і зробив, і буквально через кілька хвилин отримав відповідь. Так, це реально. Без подарунку дана камера буде дешевшою. Наскільки? Як ви думаєте? Добре, не буду вас томить, як то кажуть. Дана камера обійшлась мені майже на 900 гривень дешевше, ніж прайс, який був початковий. І це стало аргументом для придбання даної камери. Що ж, побачимо, що знаходиться всередині ось цієї коробки. Коробка гарною поліграфією, проте гарна поліграфія не завжди говорить про якість самого товару. Комплектується камера. Ось тако поставив, щоб ви бачили, про яку камеру йде мова. Доволі просто. Іде, власне, сама камера. Вона ось така гарна. Soft-touch покриття. Доволі гарний хват. Вона не слизька. Спереді є невеличкий дисплей. Ось, виходить, справа кнопка вмикання. Тут же є динамік. Спереду кнопка запуску і зупинки відео або фото. Знизу ще є індикатор, по якому ви контролюєте, записує камера чи ні. З іншого боку йде батарейка. Вона тут як моноліт з самою камерою. Ось так просто відкривається. Доволі її ємкість. Так, її ємкість. 1630 мА на годину, і завіряють представники даної компанії, що даної батарейки навіть у вирішенні 5,7К, це найвище вирішення, яке може дати ця камера, стане приблизно на 80 хвилин. Ну, звичайно, що це ідеальні умови. І також ось тут є місце, де вставляється карта пам'яті. Я вже її вставив, і ось я придбав карту від компанії Samsung на 128 ГБ. Максимально ця камера може тягнути 256 ГБ. Однак, чому саме Samsung? Це 10-й клас і 3-й покоління. Тобто, швидкісна доволі карта пам'яті. Я її перевірив на такому гаджеті, як квадрокоптер DJI Mavic Air 2 і Minic 2. Вона дійсно швидкісна, і все меню, і відео, і аудіо, відео і фото не підвисає, якщо стоїть дана карта пам'яті. Тому раджу її і вам. Вставляється доволі просто. Ось тут є місце. Просто вставляємо, натискаємо, і все, вона зафіксована. Закриваємо модуль. Все. І ось тут є ще зверху отвір. Він призначений для кабеля, який буде заряджати даний гаджет. Або ж ви хочете, не виймаючи карту пам'яті, щось записати на комп'ютер, припустимо, то також можете скористатися цим самим роз'ємом. У цій камері є 4 мікрофони. 1, 2, 3, 4. Дану камеру можна опускати під воду на глибину до 10 метрів. Це теж доволі вагомий аргумент, чому я взяв цю камеру. Тобто можна, не маючи захисного числа, опускати на 10 метрів і не переживати, що з нею щось станеться. Правда, вода при цьому повинна бути, звичайно ж, прісною. Солена вода буде більш агресивною, і все-таки і виробники, я рекомендую дану камеру ставити тоді у спеціальний бокс. Так, що ще йде з даною камерою? Ну, гарантію 1 рік мені дали на дану камеру. Так, і що ще тут йде? З камерою поставляється ось такий чохол гарний. Чохол доволі зручний і еластичний. Просто опустили чохол, і у вас вже лінзи захищені. До речі, будьте обережні, лінзи випуклі, і якщо ви поставите ненароком на якусь поверхню шершаву, можете пошкодити лінзу. І в цьому разі відеокартинка або фото будуть вже
з недоліками, і вам прийдеться міняти не лише скло, яке ви бачите, а цілий ось цей вузол, дві камери, тобто. А це значні вкладення. Тому бережіть лінзи. До речі, компанія Insta360 випустила два типи захисту. Один на двохсторонньому скотчі. Він неефективний. І, вірніше, як? Він то захищає, але коли ви попадете на сонце, то він робить такі блики негарні, що потім відеокартинка буде у вас зіпсованою. І другий тип, він поки що випущений Інстою, проте його, як то кажуть, в день з вогнем не знайдеш. Це скляні лінзи, вони на таких защіпках надіваються зверху на ось ці лінзи основні. І поки що інформації, як вони себе ведуть, я не маю. Ну, такі є. Значить так, далі тут йде власне шнур. Шнур, як я казав, це для того, щоб заряджати відео, вашу камеру, або якщо ви хочете подивитися відео, не вінімаючи батарейку і карту пам'яті. Також йде ось така серветка. Вона також йде фірмова, Insta360. Серветка дієва. Вона класно буде стирати плями. І інструкції, а також поставили ще тут ось такі дві наклейки. Інструкції тут коротко розповідають про те, що собою представляє гаджет, як його активувати. І є також на російській мові. Проте, на жаль, на українській мові поки що немає інформації. І це прикро. Виходить, що виробники поки що не вважають Україну за потенційне місце збуту своєї продукції. І обмежуються російською мовою. Або вважають, що російська мова – це також і офіційна мова України. Не знаю, чому так, але чомусь так. Значить, ось така комплектація. Що дана камера може? Ось, поставимо її ось тако. Що вона може? Вона може знімати відео на 360 градусів. І ви це відео можете бачити дійсно як такий, як така куля. Можете провертати його. А можете робити потім з нього лінійне відео. І лінійне відео під формат 16:9, 3:4 або інші формати, які підтримують ваші соцмережі. Також тут доволі класний стабілізатор інтелектуальний. Він навіть в порівнянні, от я дивився відео з GoPro 9, спрацьовує набагато краще і картинка виходить набагато гладшою. Значить, є 4 мікрофони, тобто з якого боку ви б не знаходили, не знаходились кругом камери, вона завжди буде давати гарний звук. Ну, це ми перевіримо пізніше. Також тут є інтелектуальний помічник. Він спрацьовує, коли ви свої відео загрузите у спеціальну програму. Та програма називається Insta360 Studio, призначена для обробки відео даного гаджету. Так, як якщо ви напряму захочете у свою монтажну програму загнати ролики або фото даного гаджета, ви не зможете його прочитати, так як тут є формат INSW. А цей формат несумісний з відомими форматами, які є на просторі інтернету. Тому вам потрібна спеціальна програма. Значить, так як я і казав, опускати можна на 10 метрів глибину, проте обов'язково вода має бути прісною, а не солоною. Також у даної компанії є такі фішки, які значно допомогли би у керуванні і знятті відео і фото, проте дані фішки несуть значні фінансові вкладення. Чому саме? Тому що чомусь дана компанія зробила вибір на компанію Apple. Можливо тому, що даний гаджет в першу чергу поставлявся на ринок Америки. І тому, значить, даною камерою можна керувати із годинника виробника Apple, але годинник має бути не пізніше 5-го, а саме краще 6-го покоління. В такому разі ви з годинника зможете керувати повністю своєю камерою. Це, звичайно ж, мобільність. А також можна голосові команди і озвучку мікрофона використовувати також гаджет Apple AirPods, так називаємо.
Це навушники, ви їх вставляєте, з'єднуєте через програму з екшн-камерою, і тому тоді ви можете говорити на AirPods, і все це буде автоматично записуватися у камеру. Теж доволі класна штука, і от я бачив декілька відеороликів, то звук з AirPods записаний виходить набагато краще, ніж звук, коли виходите просто з камерою і кругом неї щось говорите. Однак продукція Apple є доволі дорогою, і я, наприклад, поки що не готовий розкошелитись на такі гаджети. Значить, може знімати slow-mo, гіперлапс, і що ще класно, коли ви здійснюєте постмонтаж на цю камеру, то є так званий інтелектуальна програма, і певні відео, там є певні, я не пам'ятаю скільки точно розділів, здається 10, може й більше. І припустимо, ви ваше відео хочете зняти, знімаєте своє відео, і навколо вас багато дуже людей. Однак вам це заважає, ви хочете зняти відео без людей. В такому разі ви встановлюєте свою камеру в режим таймлапса, знімаєте, потім загружаєте зняти відео у цю програму, заходите в цей розділ, і коли ви опрацьовуєте даний свій відеоролик у конкретному розділі, то інтелектуальний режим якимось чином забирає повністю людей, і на виході у вас картинка, де людей немає. Є лише те, що ви хотіли зняти. Також тут є режим, згідно якого ви можете зняти, ніби ви гуляєте по планеті, ніби ви всередині планети. Є режим, коли ви можете ходити кругом камери, і ваші, так якби, привиди будуть або заді вас залишатись, або навпаки, ви будете приходити і так ніби збирати ці свої відображення навкруг. Ну і є ще багато фішок, про які я вам покажу пізніше. А поки що хочу вам показати ще гаджет, який дуже вам знадобиться. Як бачите, випуклості значні, і тому я придбав ось таку бленду захисну. Це також її виробляє компанія Insta360. Поки що, крім Insta360, інші компанії не виробляють майже нічого, тому що ця продукція нова, певно, і компанії ще не готові якісь інші, дешевше, вам зробити якісь аксесуари для даного гаджету. І тому мені прийшлось придбати ось бленду теж компанії Insta360. Правда, вона недорога, всього 200 гривень. Це силікон. Надягнули і все. І можете камеру ставити де хочете. Вона не буде з подертими лінзами. Правда, одне погано, що коли ви захочете поставити ось так з блендою захисний чехол, вам це зробити не вдасться. Тут промах компанії. Ну, що зробиш? Не все ідеально поки що у них. Так, і що ще ця камера може? Вона може робити монопод, яким ви будете знімати, невидимим. Проте цей монопод має бути спеціальної конструкції. Як це відбувається? Все доволі просто. Вони пишуть, що це магічний монопод, що це невидимий монопод. Насправді все доволі просто. Є дві лінзи. Кожна з них знімає навколо себе на 180 градусів. Коли програма склеює це відео, виходить ніби 360, але якщо приглядіти, то навкруги буде видно ніби такий пруг. І ось за рахунок цього вся сіпалка спеціальної конструкції, яка по ширині буде повторювати ось ширину самого гаджета, прихована виходить у цих лінзах. І тому, коли ви йдете з селфі-палкою знімаєте, то здається, ніби знімання йде від третьої особи. Ви собі просто гуляєте, і вас хтось навкруги знімає. Це я теж покажу вже у наступних відео, коли буду працювати з даною камерою. А от проблемою є те, що камери ось ці Action є, а от моноподи до них відсутні.
Чомусь на даний момент моноподів ніде немає. Певно, це зв'язано з тим, що камера дуже має великий попит, і фірма не розрахувала кількість моноподів, яка потрібна під самі екшн-камери. Тому, коли я почав шукати монопод, я лише знайшов довжиною 70 см, і він призначений для камери Insta360 ONE R. Це модульна камера, проте вона поки що абсолютно неякісна, вона постійно зависає, з неї постійно якісь глюки, тому ми її розглядати не будемо. І от, значить, цей монопод довжиною всього 70 см, в той час як монопод на Insta360 ONE X2 довжиною 1,20 м. І я не став купувати монопод на 70 см, так як це є доволі значний відрив у розмірі 70 см і 1,20 м. Шукав я далі. І от коли потрапив на сайт компанії Vasa, вони мені порекомендували монопод від компанії Kandao. Значить, що собою являє монопод від компанії Insta360? Це монопод із скловолокна. І от я дивився відео, коли він розкладається на цей 1,20 м, і до неї підчіпляють камеру. Вона, до речі, важить трохи більше 100 грам. Кінець трохи прогинається. І от у деяких відео цей прогін видно, так як селфі-монопод стає в деяких ракурсах видимим. Чому я вирішив таки придбати Kandao? Значить, цей монопод розрахований на їхню фірмову камеру QCAM 8K, а вагає її 200 з лишнім грам. Вважайте, прислухайтесь, більше 200 грам. Тобто вона важить майже на 100 грам більше, ніж Insta360 ONE X2. І вона виготовлена з алюмінію. Зараз покажу вам комплектацію даного моноподу. Ось ідуть таке кріплення і ось таке кріплення. Як ви думаєте, для чого? До речі, в Мінську це не продумано. Ми скручуємо просто. І це кріплення для смартфона. Припустимо, ви зняли якесь відео і тут же хочете його змонтувати. Вам не обов'язково ставити монопод, шукати свій телефон. Ви просто оце кріплення надіваєте на монопод. Сюди під'єднуєте смартфон, доволі розкладається гарно. І напряму можете здійснювати як керування камерою. До речі, керувати камерою може також із смартфона, проте, коли будете робити відео, вам потрібно буде цей смартфон забирати, це кріплення, бо інакше ваш монопод буде ось у цьому відрізку видимим, і деякі відео можна зіпсувати. А в всьому іншому це доволі класна штучка. Так, значить, далі йде сам монопод. Він виготовлений з алюмінія. До речі, ручка, напоминаю ручку, яку я бачив на відео про Insta360. Вона доволі зручна, цупка. Погано лише те, що немає шнурка, який би міг забезпечити безпеку. Бо, можливо, буде якась ситуація, коли дана палка у вас вилети з рук, а її вже нічого не стримує. Тобто може пошкодити в такому разі Insta360. Значить, це повністю алюміній і розкладається на 1,50 м. Це навіть на 25 см довше, ніж монопод від Insta360. Знизу також є кріплення під 1/4. Тобто у Insta360 є ще такий гаджет, він йде зверху на підшипниках і розрахований під ефект bullet. Це такий ефект, коли ви вставляєте це знизу той кріплення, воно ця камера, основний монопод у вас виходить ось так висить. Тут ви тримаєте гаджет bullet, так називаємий, і починаєте крутити навкруг себе камеру. І коли крутите навкруг себе камеру, то виходить такий ефект bullet, як він називається. Зараз вам скажу, тут не написано. Ну, ефект bullet. І камера тоді літає навколо вас, і виходить, ніби вас знімає дрон.
доволі класна функція, однак того моноподу також поки що на ринку в Україні немає. Він, вірніше, був, але зник. Чекають. І, значить, ось ця палка виготовлена із алюмінія, і вона фіксується доволі просто, так само як і місці 360. Тут є випуклості, ви виймаєте палку, чуть провертаєте її вліво, і у вас вона фіксується. І, як бачите, ось, будь ласка, вона не гнеться. Це є доволі класна штука. І розкладається на 1,50 м. Це доволі чітко. Значить, дивіться, просто надягаєте камеру. Накрутили камеру. Ось. Діли захисну бленду. І пішли шукати відео, яке вам потрібно зняти. Значить, що ще йде до цієї камери? Значить, це ми забираємо. Іде гарна тринога. Зараз так, я це заберу. І це заберу. Значить, тринога, дивіться. Тринога так залізна. І вона, дивіться, як гарно фіксується. Вона фіксується. Ви тут прикручуєте ось зверху монопод. І у вас відбувається ось така штучка. І є багато відео, коли ви мусите знімати себе навколо камери, і потім те відео перетворити в доволі гарні і чудернацькі відеоефекти. Це я вам покажу пізніше. І також ви дану триногу можете використовувати автономно. Ви її розклали. Встановили Insta360 зверху і можете знімати доволі прикольні фото. І при цьому, ось я собі так думаю поки що, по факту ми побачимо, ось за рахунок того, що тут тонкі доволі грані, то даної триноги майже не буде видно, коли при певному ракурсі ви будете знімати свої фото або відео. У Insta360 ця тринога пластмасова і вона широка. І от показували відео, то триногу тут доволі чітко видно. І вона деякі кадри, ну, скажімо так, псує. Значить, ось це. І тут ще йде у нас такий чохол. Це доволі класна штука, тому що ви відзнімали, поставили захисну бленду, поставили це все в чохол, затягнули в рюкзак і пішли. Вам не треба відкручувати окремо камеру, десь її ще шукати, ставити. Щось побачили, витягли, зняли бленду, нажали кнопку і знімаєте. Все. І тепер хочу показати вам ось для чогось це кріплення. Припустимо, вам потрібно здійснити керування або налаштування камери, або потім монтаж послідуючий зі смартфона. Все доволі просто. Ви просто надягнули ось це на палку, защелкнули, защелкнули, і у вас вже є тримач для смартфона. Вставили свій смартфон і робите все, що вам завгодно. Кльово ж? Кльово. Зараз я вам ще раз покажу менюшку самої камери. Значить так, ось перед нами камера Insta360 One X2. Для того, щоб її активувати, вам потрібно записати спеціальну програму Insta360 Studio. Вона є на Google Play Market. Загружаєте, потім вам треба зареєструвати даний гаджет. Він реєструється за допомогою спеціального номеру. Ось тут є номер даної камери. Ви його вводите, і якщо дана камера не з краденої партії, тому що, як виявилось, є й такі, дана камера буде активована. І нажимаємо ось включення, робимо. І з'являється у вас менюшка. Як бачите, ми можемо прокручувати, і ось і я.
Камеру я при цьому не рухаю, просто прокручую відео. У будь-якому ракурсі можна, ось, будь ласка, бачити, що навкруги відбувається. Значить, і що може дана менюшка? Значить, свайп зверху вниз нам дає, значить, яркість дисплея, блокування або розблокування дисплея, підсвітку, ось цей індикатор, і ось це я ще не розібрався, що значить ракетка. Якщо свайпимо відразу уліво, з'являється в нас ось цей керування голосом за рахунок iPod наушників, керування мікрофоном, голосові команди і налаштування. Значить, як я вам і говорив, тут йдуть мови, є різні іноземні, в тому числі російська. Української не передбачено. Однак, дуже добре, що тут є хоча б російська, можна розібратися. До гаджета можна придбати Bluetooth-пульт. Це спеціальний пульт, який дасть вам можливість одночасно записувати параметри про швидкість, з якою ви рухаєтесь, припустимо, на велосипеді, геоточки і ще деякий матеріал, який буде також відображатися кругом вашого основного відео. Далі, час вимикання, голосове управління, CD-карта, далі кодіровані відео. Тут ви робите або камера 360, або Steadicam. Steadicam – це якраз і є можливості камери знімати відео у лінійні, і при цьому задіюється фірмовий режим стабілізації. Доволі класна штучка, ну поки що я це все не випробував, побачимо. І інформація про камеру. Так, далі свайпимо назад. Ось у нас свайп уліво. Це у нас відео, яке ми зняли. Ось, будь ласка. Можна видалити це відео. Нажали просто і воно видалилось. Далі ось бачимо, може бути 360, може бути лінійне відео. А тут з іншого боку робить вам формат цього відео. 16:9, 3:4 або ще якийсь формат. Поки що я з цим точно не розібрався. Знизу при цьому показує формати, в яких можна знімати лінійні відео, припустимо, в 1080p це 120 кадрів, 50 кадрів і 30 кадрів, а якщо брати 1400p, то 30 кадрів або 50. Є режим Pro, це режим, коли ваш стабілізатор буде працювати на повну потужність, і є базовий режим. Відео в форматі MP4 з базовою стабілізацією камери. Тут стабілізація буде така собі. Значить, режими фото. Є стандарт, є HDR, є серійна зйомка, є інтервальна зйомка, є нічна зйомка. Якщо режим відео є стандартний, є HDR, є таймлапс, є таймшифт і є bullet time. І також тут є налаштування. StarLabs і P1. Це стандартне відео. Відмічаємо. І тоді дивимося, в яких форматах стандартне відео може знімати. 5,7К – це буде 30 кадрів, 25 кадрів, 24 кадри. Якщо 4К – 30 кадрів, 50 кадрів. Є ще 3К – це камера 360. Тоді знімає 100 кадрів у секунду. Ось такі основні налаштування. Тобто камера доволі таки прогресивна, у ній є багато фішок, і по ходу я ці фішки буду всі вивчати і показувати вам на своєму каналі. Наразі дякую за увагу. Думаю, дане відео хоча б було і довге, проте воно вам було інформативне, і ви будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно ж, дивитись мої відео.
Наразі дякуємо за увагу. Всім па-па!